Не знаю, як у вас або в тебе, в мене з'явилося дуже багато запитань до авторів цього проєкту. Хочеться деталей. І просто зараз ти зможеш про все, Костенька, розпитати. Адже до нас завітає ведучий телепроєкту «Мустренд» Слава Дьомін власною персоною. Тож я піду його і зустріну. Будь ласка. Добрий ранок. Привіт. Добрий дорогенький, прошу тебе, проходь. Привіт. Добрий ранок. Доброго ранку. Радий знайомству, Слава. Навзаєм, Костя. Дуже приємно. Добрий ранок. Добрий ранок, дякую. Це ви, це коньяк? Так. Коньяк. Супер. Ой, обожнюю. Прекрасно. Славочка, отож. По-перше, вітаю тебе з тим, що ти став ведучим Мустренду. Дякую. І перше запитання: чому ти погодився стати ведучим цього проєкту? Чому ти, Слав? Ну, я нормальний ведучий, Оставчук, Толіч. Ні, саме ти. Ні, ну мені здається, це логічно. Ти з музикою дуже пов'язаний. Дуже пов'язаний, так. Ну, я давно працюю на радіо. А які питання були? Чому ти погодився стати? Чому я погодився? Слухай, ну. Ну, дивись, мені запропонували, розказали концепцію, так, шоу. А шоу про музику, про український шоу-бізнес, в якому я вже більше 20 років знаю, ну, практично все, якщо не все, так? І, ну, я довго не думав про це, одразу погодився. Що тобі найбільше подобається в Мустренді? Давайте так, я скажу так, мені є дві відповіді. Перше, що мені подобається в самих зйомках? Це те, що працює величезна команда на це класне велике шоу. Ми записуємо дуже довго, ми десь 1,5-2 години записуємо інтерв'ю і саме шоу, ось, і потім в ефірі воно буде 40 хвилин, так? Що мені подобається, якщо брати загалом, то це те, що ми в цьому шоу показуємо, що є український шоу-бізнес, є артисти, є молоді артисти, які випускають пісні, у яких теж щось відбувається. І таким чином ми глядачам ще раз показуємо, що не треба дивитися на східних алкогольних сусідів, так, на якихось пірдузовів і так далі. Да? От, або там на... папух Кіркошек. А треба дивитися на наших, і у нас теж багато артистів. Там. Причому різнопланово, розумієте? Оце кльово, коли є артист більш там з роковим направленням, є поп-артист, є зовсім молоді, є ті, які давно, але ми про них давно не чули, що сьогодні, наприклад, там буде Ель Кравчук у нас. І, до речі, у нас було, так, у нас, але він була... є. Так, він є, він дуже довго є, і у нас була дуже серйозна заруба на зйомках з Ель Кравчуком. Так, ми прям, ну, практично сперечалися, мене десь навіть редактор вже зупиняв і казала: все, Слава, зупинися. Ось, тому варто це подивитися. Буде гостросюжетне інтерв'ю, я так розумію, я вже чекаю. Слухайте, в мене, ну, дивіться, я ж, в принципі, інтерв'ю роблю, так, у себе на ютуб-каналі. В мене деякі гості будуть плакати, хоч раптом так, це про шоу-бізнес, так, начебто, причому тут поплакати, але буде гість, який плакав. А чому? Побачите. Я сподіваюся, що ти не спеціально довів до сліз. Ну, так сталося просто. Ага. Ну, стосовно гостей, кого ще ми побачимо? Ну, дивіться, дуже багато. У нас будуть ті суперпіарники, які за кулісами, так, тобто наших цього артистів. Разу вже не тільки артисти, не тільки а вже артисти. І піарники, так, сірі кардинали. Так, сірі кардинали, звичайно. Буде Вадим Лисиця, так, це саунд-продюсер, зараз який написав відомий. багатьом артистам класні пісні. Ось, і тому що, як, глядачі ж то думають інколи, що, ну, пісня це просто прийшов артист, записав в студії, сам все написав і все. А насправді це величезна формула створення хіта, і, зокрема, от про це також будемо з Вадимом говорити. А буде співачка Олена Тополя, яка вже давно не Альоша, не слава Богу, так. І вона змінила свій псевдонім. До речі, вона досі не може змінити в Інстаграмі свій псевдонім, тому що Інстаграм їй не дозволяє це зробити. Чому? Ну, тому що є там певні теж заморочки в Умети, і коли сторінка з галочкою підтверджена, то це дуже важко змінити назву з сторінки. От, власне, це, про це також будемо говорити.
Але вона на цьому шляху, і це, так, до речі, теж дуже, так, цікаво, як для пресічного глядача, так, з таким ніколи ми не зійшли. Ну, Кравчук знову ж таки носить. Це. Я вже буду чекати цього інтерв'ю. Так. Є зірки, котрих ти мрієш побачити у своєму проєкті тут, угу, і, але з певних причин не можна там запросити або побачити зараз. Є такі? Ну, так, щоб прямо сказати, що не можна. Так, чи всіх можна? Я вам так скажу, що я знаю, що коли редактори дзвонили артистам, і коли вони чули, що буде Слава Дьомін, вони навпаки погоджували. Сказали, о, кльово, до Дьоміна я прийду. Хтось сказав, наприклад, що прийде на другий сезон. А другий сезон, скоріш за все, буде, так? І там будуть ще більше мастодонніші люди з нашого українського шоу-бізнесу. Я би дуже хотів поспілкуватися з Монатіком, зокрема, так? І я при нагоді запрошую Діму до себе в наступний сезон в Мустренд. Ось. І з Андрієм Данилком, мені здається, теж буде дуже цікаво поговорити. Mm-hmm. Тому що він же ж перший стендапер український, так, так, по факту, так, так. І про це також цікаво поговорити. Тому що шоу-бізнес – це ж не тільки музика, так, а це загалом, угу, якийсь інтертеймент, який відбувається у нас на сцені. Славочка, А можна цей чай пити у вас? Це, чи це він для навіть всіх гостей? Безкоштовно. Ні. Це особисто ти. Я бачу просто пів. Ще, я просто бачу пів стаканчика, тому думаю, може вже хтось. Ні, я теж собі просто так наливаю. Знаєш, щоб гаряченький був, щоб смачненький був. Добре, Славочка. Mm. Цікаве, правда? Так. Це кульбаби? Це чабрець. Mm-hmm. Чуєш, а є в тебе якісь такі питання, які б ти хотів задавати, але цензура не дозволяє? Немає в нас цензури. Я можу поставити будь-які питання нашому гостю. Тому все, що мене цікавить, інколи, ну, знову ж таки, інколи редактори в шоці, тому що я знаю більше, ніж там наші редактори, про того чи іншого артиста, тому я можу прям в лоб поставити питання або підвести людину до цього. Була у нас в гостях одна гостя, яка є кумою Влада Ями. Ось. Це вона розплакалась? Ні, це Влад Ями розплакався. Ось. І ми поговорили і про нього, зокрема, також. І говорять на такі теми з тобою? Говорять. Відкрито, ну, не соромляться, не кажуть, ну, що сам, давай ми йдуть. Будемо... Ну, вони ж знають, до кого йдуть, так? Тобто я проти того, щоб узгоджувати питання, я проти того, щоб потім щось вирізати. Ну, якщо ви вже прийшли, перше, ведіть себе, начебто ви в прямому ефірі, так, для того, щоб не було потім цих дзвінків. Бо я знаю, є такі інтерв'єри, які потім змушені вирізати певні відповіді. Я проти цього. Я за справжність. Вони не знають запитань до зустрічі, так? Я не можу стверджувати, чи знають вони запитання до зустрічі. Ну, 100% теми, так, вони розуміють, так? Знову ж таки, нас... Дивіться, ми ж не про те, щоб не про глобальне розкриття, ну, чогось, так? Ми про шоу-бізнес. Тобто всі актуальні питання, все те, що наболіло, або те, що цікавить глядача. Ми ж перш за все це робимо для глядача. Так, тому я розумію, яка є потреба у глядачів. Але ж, Славочка, людей завжди цікавлять. Що так лисиця одразу заговорила. Особисте, розумієш? Так. Те, що часом не показують люди, і дуже хочеться дізнатися, як живуть ці, угу, телезірки. Такі ж питання, ну, теж хочеться почути. Так, було у нас кілька таких питань, але знову ж таки, у нас муз-тренд, так? Ми про більше музику. Говоримо про музику і про все те, що стосується, власне, шоу-бізнесу, українського шоу-бізнесу. Зокрема, про те, як можна написати суперхіт. Чому, наприклад, одна пісня стала класним хітом, а інша пісня абсолютно, от вона не зайшла людям, так? І, mm-hmm, знову ж таки, артист – це не та людина, яка тільки бере і співає на сцені. Дуже велика робота за кулісами. Звичайно. Так, це робота піарників, побудова власного образу, не тільки стилістичного, а й загалом, mm-hmm, так? Як люди приймають. І музичного стилю, так. Тобто, якщо... Це там Оля Полякова, ми розуміємо, так, що вона не може співати рок-пісні, тому що її не зрозуміють, так? Або це буде як експеримент, окей, але завжди вона цього співати не може. Так само, як там, ну хто, Кола, вона не буде співати ті пісні, які співає там Оля Полякова. І це нормально. От ми про це, щоб показати глядачам, що є різнопланові артисти. Скільки було гостей в тебе в цьому сезоні? 12. Нічка, брешу. 10. 10. Отже, буде 10 випусків. Ну, значить, 12 буде в другому сезоні. Так, напевно, так. Чекай.
10. Нічого брешу. 10, друзі. 10 випусків ми записали. І це буде 10 зірок та їх продюсерів, так? Це будуть, дивіться, як у нас відбувається. У нас є гості в студії, плюс у нас певні гості зі студії, вони ще й співають на сцені. Якщо це, наприклад, піарник або там саунд-продюсер, який не співає, то ми запрошуємо ще і артиста, який продемонструє його роботу. Не обов'язково його, а він може співати зовсім інше, але свої пісні. Ось, тобто у нас є сцена, у нас є теж дивани, у нас дуже красива студія, до речі. Славочко, ну і тепер давай нагадаємо глядачам, коли і де можна побачити Мустрен. Шановні друзі, будь ласка, вмикайте телеканал Дім у неділю о 18 годині. Щонеділі ми з вами будемо зустрічатися і говорити про музику. Дивіться нове шоу «Мустренд» на телеканалі «Дім» і дізнавайтеся про всі новітні українські музичні тренди з перших рук. А «Ранок вдома» продовжуємо трендовою музикою.